Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Unit 3. Тема третя. Time for home. Lesson 1. All about my family. Усе про мою сім'ю. Сьогодні ми з тобою знайомимося з новою темою «Моя родина, моя сім'я». У цій темі ми згадаємо родинні зв'язки, назви членів родини англійською мовою. Зараз ми бачимо з тобою family tree – родинне дерево. Це у нас бабусі, дідусі, далі батьки і діти. So, let's look at Tom's family tree. Давай поглянемо на родинне дерево Тома та дамо відповіді на питання. Перше питання. How many brothers has Tom got? Скільки у Тома братів? Порахуємо. One, two, three. Tom has got three brothers. Один брат рідний у нього, та два у нього cousins, кузени, двоюрідні. Наступне питання. How many uncles has Tom got? Скільки у Тома є дядьків, так? Tom has got one, two, three uncles. У Тома три дядьки. Three. How many cousins has Tom got? Скільки у Тома двоюрідних? Tom has got one, two, three, four. Four cousins. Exercise 4. How many aunts has Tom got? Скільки у Тома тіток? One. Two. Tom has got two aunts. У Тома дві тітки. Для виконання вправи 2 нам знадобиться сторінка попередня, адже на цій сторінці у нас сімейне дерево. Отже, завдання номер 2A. Complete the sentences from the words from the box. Необхідно додати слова із наших табличок у речення. Давай з тобою згадаємо ці родинні зв'язки. Mother – мам, матуся. Grandmother – grandma, бабуся. Daughter – донька. Granddaughter – онулька. Aunt – тітка. Sister – сестра. Cousin – двоюрідна. Перше завдання. Mrs. Green is Tom's grandmother. Mrs. Green, ось Mrs. Green, вона Тому, нашому Тому хлопчику, вона бабуся. Дивимося далі. Julie is Pat's. Ким являється Julie для Pat? Двоюрідною, звичайно. Отже, Julie is Pat's cousin. Третє. Sarah is Matt's. Sarah is Matt's aunt. Сара – тітка Мету. Sarah is Matt's aunt. Ось це слово – тітка. Diana is Jim's. Хто Діана Джим? Ось Діана і ось у нас Джим. Вони рідні, отже вона сестра для нього. Is Jim's sister. The fifth, п'яте. Martha is Tom's. Хто Марта Тому? Martha is Tom's mother. Мама. Вона матуся його. Martha is Tom's mother or mom. Шосте. Julie is Sarah's. Хто Джулі для Сари? Донька. Сара – це Джулі матуся, а вона для Сари – донька. Julie is Sarah's daughter. And the seventh one. Diana is Mr. Peters. Ким є Діана для містера Пітерса? Granddaughter. Yes. Онучка. Гадаю, тут трошечки переплутали. Містер Пітерс праворуч, а місіс Пітерс ліворуч. So, Diana is Mr. Peter's granddaughter, онука. Таким чином, давай з тобою виконуємо і завдання частину другу, B. Son, син, grandson, онук, cousin, двоюрідний, uncle, дядько, father, dad, тато, grandfather,
grandpa, дідусь, brother, брат. Зараз досліджуємо чоловічу лінію. Patrick is Tom's father. Patrick справді Тома тато. Pat is Matt's. Ким Пет є для Мета? Пет є сестрою для Мета. Pat is Matt's sister. Можливо, також тут трошки переплутали. Ким є Мет для Пет? Правильно задати питання. Matt is Pat's brother. Мет для Пет – рідний брат. Адже у нас в табличці немає слова sister, так? Тому навпаки. Matt is Pat's brother. Третє питання. Tom is Martha's. Ким є Том для Марти? Сином. Son. Tom is Martha's son. Четверте. Nick is Mrs. Green's. Ким є Нік для Mrs. Green? Онук, звичайно. Nick is Mrs. Green's grandson. П'яте. Mr. Green is Nick's. Ким є Mr. Green? Ніку. Дідусем. Mr. Green is Nick's grandfather or grandpa. Шосте. Jim is Tom's. Ким є Jim Тому? Двоюрідним братом. Jim is Tom's cousin. І останнє. Rick is Pat's. Ким приходиться Rick? Pat. Дядьком. Rick is Pat's uncle. Дядько. Exercise 3. Look at Tom's family tree again. Поглянь знову на сімейне дерево Тома. Ask and answer in pairs. Постав питання та дай на нього відповіді. Питання можна поставити, виходячи з наших речень, які ми тільки з тобою склали. Наприклад, Is Mrs. Green Tom's grandmother? Yes, she is. Так, вона бабуся. Is Julie Pat's aunt? Чи є Джулі для Пет тіткою? No, she isn't. She is Julie's cousin. Вона двоюрідна для неї. Таким чином, постав питання і дай на них відповіді у парі зі своїм товаришем або однокласником. Exercise 4. Answer the questions. Дай відповіді на питання. How many sisters have you got? I've got one sister. How many uncles have you got? I have got three uncles. How many cousins have you got? I have got four cousins. How many aunts have you got? I have got two aunts. Усі родинні зв'язки давай з тобою повторимо за віршиком family tree. Родинне дерево. Grandpa, grandma, dad, mommy, brother, sister, uncle, auntie. Це пислива форма від слова aunt. Daughters, sons, cousins, двоюрідні, нагадую. And me. This is my family tree. That's all for today. If you like these video lessons, subscribe, please. You're welcome. See you. Goodbye.